Слава Ісусу Христу! Дорогі Христі, брати і сестри! Ось минає уже 83-й тиждень повномасштабної війни, яку російський ворог, окупант, приніс на нашу мирну українську землю. Ворог застосовує проти нашої батьківщини усю принаявну у нього зброю. Від підводних човнів до надсучасних ракет і стратегічної авіації. По всій лінії фронту йдуть тяжкі кровопролитні бої. Але порушуючи усі норми міжнародного права, російський окупант невпинно наносить удари по мирних містах і селах України. Знову в тих днях сотні українських міст і сіл на Харківщині, Луганщині, Донеччині, Запоріжжі, Херсонщині, теж Одещина і Сумщина опинилися під важкими ударами російської зброї. Десятки людей загинуло, сотні поранено. Навмисно ворог намагається руйнувати і нищити українське зерно. Знищена знову інфраструктура українських портів. Але наше військо, наші дівчата і хлопці на фронті невпинно, крок за кроком, звільняють українські міста і села. Молячись за них, дякуючи за цей прожитий і відвойований у ворога тиждень, ми кажемо: Україна стоїть! Україна бореться. Україна молиться. Відбулися 4-й і 5-й завершальні заїзди табору «Вільні діти». Його організувала впродовж літа патріарша фундація «Мудра справа» Української греко-католицької церкви. У духовно-реабілітаційному таборі для дітей з прифронтових територій «Вільні діти» взяли участь понад 200 дітей. У 4-му заїзді 40 дітей із Херсонщини відпочивали в Тернополі, зокрема в Марійському духовному центрі «Зарваниця». У 5-му заїзді табору «Вільні діти» взяла участь змішана група дітей, більшість якої діти з Херсонщини. Їхній відпочинок тривав у Яремче. Патріарший економ Української греко-католицької церкви подякував організації «Le Coudurion» за допомогу під час війни. Отець Любомир Яворський відвідав головний офіс французької благодійної організації в Парижі. Понад 160 років французька благодійна організація «Le Coudurion» працює для східних християн у 23 країнах світу. Із початком війни підтримка і допомога для України значно зросли. За минулий рік організація реалізувала і підтримала в Україні через структури Української греко-католицької церкви кілька проєктів та ініціатив на суму понад 1 мільйон 700 тисяч євро. Наприкінці зустрічі патріарший економ отець Любомир Яворський подарував монсеньорові Паскалю гольнішу осколок від російського снаряду. У базиліці Святого Петра у Ватикані відбулася архієрейська божественна літургія. Її очолив блаженніший Святослав у співслужінні з єпископами Синоду Української греко-католицької церкви. Спільним богослужінням єпископи Української греко-католицької церкви з усього світу відзначили 400-річчя мучеництва священомученика Йосафата та помолилися за справедливий мир в Україні. Участь у літургії взяв віце-декан колегії кардиналів та префект емерит дикастерії для східних церков кардинал Леонардо Сандрі. Блаженніший Святослав подякував українцям, яких понад 2,5 тисячі прибули до найбільшого християнського храму світу. Вірні Української греко-католицької церкви з міста Гановер у Німеччині передали карету швидкої медичної допомоги в Україну. Кошти на авто зібрала парафія Святого Володимира в Німеччині під проводом отця Романа Максимцєва. Карету швидкої допомоги комісія ОГКЦ в справах душпастерства охорони здоров'я передала Турківській центральній міській лікарні, що на Львівщині, адже своє авто лікарня раніше подарувала бійцям на фронті. Нова карета швидкої допомоги особливо служитиме маломобільним людям і пацієнтам паліативного відділення Турківської центральної міської лікарні. В Україну повернули ще 16 дітей з окупованих територій Херсонщини, Луганщини та Запорізької області. Про це повідомили в благодійній організації Save Ukraine. Всього за 11 місій їм вдалося повернути 176 дітей. Окупанти атакували Ізмаїльський район Одещини ударними дронами. Було влучання, через що пошкоджена прифронтова та інша цивільна інфраструктура. Над областю збили 32 дрони «Шахід». Нічна атака росіян на порти Ренні та Ізмаїл пошкодила адмінбудівлі, склади, ємності для зберігання олії та транспорт. Сім водіїв доставили в лікарню у важкому стані. Попри руйнування, порти продовжують роботу. Загалом, починаючи з 18 липня, росіяни атаками пошкодили та знищили 105 об'єктів портової інфраструктури України.
У Римі завершився синод єпископів Української греко-католицької церкви. Він тривав впродовж 3-13 вересня в папській українській колегії Святого Йосафата. Головна тема синоду – душпастерський супровід постраждалих від війни. Водночас це був найбільший синод єпископів Української греко-католицької церкви, адже у ньому взяли участь 45 єпископів та номінований єпископ Нью-Вестмінстерської єпархії. Офіційний комунікат і постанови синоду єпископів Української греко-католицької церкви 2023 року, який відбувся в Римі, будуть опубліковані згодом. Окупанти з артилерії обстріляли село Новодмитрівка на Херсонщині. Загинув 6-річний хлопчик, а його 13-річний брат потрапив у лікарню у важкому стані. Ще троє людей поранені. У селі Погоня відбудеться 28-ма міжнародна проща вервиці. Цьогоріч моління на Івано-Франківщині присвячується 400-літтю від мученицької смерті святого священномученика Йосафата. Молитви у часі паломництва підноситимуться за мир в Україні, перемогу у війні та за всіх захисників України. Програма прощі є на сайті Департаменту інформації Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви. Єднатися із паломниками можна буде також в режимі онлайн за допомогою трансляції, яка проводитиметься наживо на сторінці монастиря Успіння Матері Божої. Цього тижня у Римі завершився черговий синод єпископів нашої церкви, який став безпрецедентним в історії нашого синодального діяння. 45 єпископів з цілого світу з'їхалися до Риму для того, щоб промовити єдиним голосом, єдиним серцем і устами в імені багатостраждальної України, нашого народу і нашої церкви до цілого світу. Ми назвали цей синод синодом надії. І я сьогодні можу сказати, що ця надія нас не підвела. Більше того, всі наші очікування просто були перевершені. Ми відчули, як увага світової громадськості була прикута до нашого діяння тут у Римі, як журналісти, політики, громадські діячі хотіли чути голос української церкви. Ми промовили до структур, до очільників католицької церкви, не тільки в рамках Ватиканської, Римської курії, а так само до структур католицької церкви у цілому світі. Ми мали можливість стати перед обличчям Святішого Отця, і кожен з наших єпископів міг промовити до нього в імені свого народу, своєї єпархії, своїх людей. І ось ми вертаємося додому справді сповнені надії. Ми вертаємося додому запевнені в тому, що вся Вселенська Церква підтримує український народ. Особливою для нас була зустріч із Святішим Отцем. Я хочу особливо підкреслити, що на зустрічі з нами він сам себе виправив, усуваючи різні непорозуміння, які були пов'язані з його висловлюваннями. Дуже цікаво, що Святіший Отець дуже уважно слухав той біль, можливо, теж це розчарування, яке йому представили наші владики. Ми дуже чітко і ясно стверджували, що той міф про велику російську культуру сьогодні перетворився в ідеологію руського міра, яку сьогодні науковці називають новим терміном «рашизм». І ось, слухаючи нас і відповідаючи на наші болі, Святіший Отець сказав: «Я знаю, що вас болить, бо деколи сумніваєтеся, чи Папа є з вами. Я вам хочу сказати і запевнити, я з Україною, я з українським народом». А слухаючи про ці новітні ідеології, Папа сказав таку фразу: «Це просто трагедія, коли велика культура проходить дистиляцію через маніпулювання світською державною владою і перетворюється на ідеологію, яка вбиває. А коли ця ідеологія вдирається в церкву, це й велика трагедія для християн нашого часу». Тому сьогодні ми хочемо сказати, наші єпископи сповнили свою місію, а сьогодні вертаються до своїх людей для того, щоб далі продовжити молитися і працювати
на славу Божу і добра українського народу. В наступних кількох днях відбувається чергова важлива зустріч східних католицьких єпископів Європи. І цієї неділі наші владики з України, із європейських країн прибули до Греції, до нашої громади в Афінах, щоб разом думати, як говорити до серця європейських народів про болі і страждання України. Нехай Господь Бог нам поможе зібрати широку міжнародну і загальноцерковну підтримку для нашої батьківщини, щоб ми справді могли досягнути справедливого миру. Того миру, який Карл Цзуппі, який тепер був в Китаї, назвав миром безпечним, миром справжнім, миром справедливим. Боже, благослови нашу батьківщину Твоїм небесним, справедливим, вічним Божим миром. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!